Вінничани оговтуються після надзвичайної ситуації. Пошкоджені домівки відновлюватимуть всім миром. Уряд, місцева влада, небайдужі люди. Нестандартні підходи у навчанні пропонують вінницькі вчителі. У Вінниці стартує голосування за громадські ініціативи. Вітаю, як завжди, у цій порі програма «Постфактум». Говоримо про найголовніші події тижня, що минає. І розпочнемо із події, яка сколихнула Вінницю та й усю Україну. На цьому тижні вінничанам довелось пережити жахливу ніч. 26 вересня близько 10-ї вечора поблизу Калинівки зайнялися військові склади з боєприпасами. Снаряди здетонували, вибухи було чути навіть у Вінниці. Жителям вже навколишніх сіл серед ночі довелося тікати зі своїх домівок. Хто йшов пішки, хто виїжджав на власному транспорті. Пізніше для евакуації населення організували автобуси. На місце надзвичайної події одразу прибув прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Сьогодні всі служби працюють над тим, щоб ситуація була локалізована і ліквідована. І ми це зробимо. Тому я хотів би всіх заспокоїти. Всі служби сьогодні будуть працювати стільки, скільки потрібно, 24 години на добу, щоб максимально швидко вирішити цю надзвичайну ситуацію. За ніч із зони ураження вивезли понад 30 тисяч людей. По області розгорнули 9 евакуаційних пунктів, 4 з яких у Вінниці. Людей напоїли чаєм, нагодували та влаштували на ніч. Люди тікали, хто в чому був, навіть не прихопивши з собою документів. Ми як бігли з чоловіком, то ці осколки літали, желізо, дуже страшно. Якщо була на роботі, то ми сумочка, без документів, без нічого. Все, що я маю, тапочка, халаті. Якщо схопила, об'язалась, бо ж погрібі холодно. Оце я так приїхала. Трохи заспокоїли наляканих людей очільники області та міста, які особисто прийшли поспілкуватись із постраждалими до евакуаційного пункту. Вони повідомили, що інтенсивність вибухів на ранок зменшилась у 5 разів. На полігоні працює спецтехніка та сапери. Окрім того, зазначили, що уряд прийняв рішення виділити 100 мільйонів гривень на відновлення помешкань, які постраждали внаслідок вибухів на артскладах. Приємно зазначити, що вінничани не залишились байдужими до чужого лиха. В евакуаційні пункти вони приносили продукти, теплі речі, подушки, ковдри. Дехто забирав постраждалих до себе додому. Деякі ресторани та кав'ярні безкоштовно харчували. Власники ж автівок, зокрема і таксисти, теж безоплатно вивозили із зони лиха людей. Навіть попри те, що дорога в бік Калинівки була перекрита і там було досить небезпечно. Від часу ночі, да, вивозили з Калинівки людей, за свої гроші заправляємося. Нас пускали туди, вивозили людей. Ну і досі зараз чекаємо, якщо буде якась команда, треба допомогти, то будемо. Хлопець, на жаль, знаю тільки ім'я. Забрав мене, дружину, батько і 93 роки. Велике дякую. Надвечір 27 вересня ситуація на артскладах стабілізувалася. В Генштабі зазначили, вогнем було охоплено лише 10% території складів, а в половині сховищ припасів не було. За фактом вибухів прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Диверсія». Відпрацьовуються 4 основні слідчі версії. В РНБО заявили, що пожежі на складах в Балаклії та Калинівці завдали найбільшого удару по обороноздатності України з початку війни, а президент країни Петро Порошенко заявив, що охорону на стратегічних об'єктах посилять. Вже вчора до евакуйованих населених пунктів почали повертатись жителі. Хто застав вдома вибиті шибки, хто розбитий шифер, а дехто взагалі залишився без даху над головою. Як оговтуються люди від наслідків надзвичайної ситуації – дивимось. Калинівчанин Анатолій Залізовський проводить нас на подвір'я своєї сусідки та поїхала на гостини до сина в Португалію, а тим часом у її хату влучив снаряд. Він попав у хату, все вилетів, потім аж отут вийшов і залетів аж все сюди. Часть його тут у землі була, носова часть, а гільза була отут, лежала. Така приблизно метр 10 довжиною. Коли це сталося, чоловік не знає. Каже, доньку з онукою евакуювали. Він же з дружиною всю ніч просидів у підвалі. Чути такого, що тільки і там він пішов. Полетів, куди він полетів? На слідуючий день я вже прийшов подивитися, то вже побачив це таке. До того ніхто не знає, скільки це годин було.
А мешканці цього будинку взагалі залишились без даху над головою. Він вигорів вщент. Влучило одразу 4 снаряди. Біда, така біда, що вам не переказати. Тут наш, що упала в мене штукатурка, я вважаю, що це така біда, що це не біда. От. А це біда, що згоріло все, немає нічого, не дітися, нічого нема. Я не знаю, що вони, де вони мають жити, як вони, дві пожилих людини, одна стара зовсім лежача, а друга пенсіонерка. Сусіди розповідають, родина ще вагалась, евакуюватись чи ні. Рішення прийняли в останній момент. Ми лежачу вділи, поки її та саме, а вже снаряд один влетів їм в веранду. Вже вийти вони не можуть. Єлі там, коротше, розшубурхали ті двері, вийшли звідти, тільки від'їхали другий снаряд, всі самі, тільки цей застряв в стіні, а цей вікна пробиває, там кладовка пробиває одну двір пробиває, ту стіну ще одну пробиває. У цього чоловіка будинок залишився цілим, снаряд не долетів, попав на город. Зразу приїхали сапери, пробували машину відкопати, не виходить, вже глибоко. Сказали, що буде екскаватор, і розкопають. За 2 дні піротехніки обстежили всю Калинівку, каже міський голова Анатолій Шамалюк. Небезпечні предмети ліквідували, тож вже по обіді людям дозволили повернутися додому. Наразі тривають обстеження будинків, що постраждали в результаті вибухів. Біля 8 будинків є, які дійсно попадали фугаси, які пошкоджені повністю обгорані. А в основному це так, вікна страдали, страдали покрівлі, створені комісії, які це все обраховують, записують, фіксують. А після того все будемо думати, як найшвидше це все зробити. Сьогодні у місті вже включили електрику. Працівники «Вінницягаз» працюють над тим, щоб відновити і газопостачання. Наша задача зараз закрити кран на стояку, щоб було пропіння газопостачання, пустити газ, де немає для проривів. І хоч ще іноді у Калинівці чути вибухи снарядів, життя поступово повертається у звичне русло. На вулицях обстановка спокійна. Навчальні заклади ще не працюють, їх планують відкрити у понеділок. Околиця Павлівки постраждала найбільше. До частини, де знаходяться склади з боєприпасами, тут найбільше кілометра. У більшості будинків немає вікон. Також познімало в будинках дахи. Попадала стеля. Люди потихеньку повертаються у село, але поки що тут немає ні газу, ні світла. Тут все повибивали, всі вікна вибиті. Тут так само, йдіть далі, заходьте. Я не знаю, як тут дітей покласти спати і що тут робити. І тут така сама ця кімната. Зайдемо до хати поки. Отак відкривається. Кухня то же саме обвалився, ванна то же саме обвалилася. Все, що потолки, що робить? Вон ззаду. Зверху. Стіни повідколювалися. Коли родину думаєте повертати додому? Куди? Ні світла, ні газу. На чому дитині їсти, приготувати і собі так само? Нема на чому. Я не знаю, що будемо робити. Таке от прийшли, отаке воно все, отаке, отаке. А що воно? Люди бідкаються. Окрім того, що в їхніх помешканнях немає ні світла, ні газу, так практично у кожному будинку немає скла. І залишатися в будинку просто неможливо. А корова думала, що тут згоріла, але ні, сьогодні знайшли, вона сама одірвалася, двері все повиносило в хліві, вона втекла. Плакала з нею сутки, думала, що вона тут вже не виживе. В ніч з 26 на 27 вересня ось у цьому погрібі 24-річна жителька Павлівки Інна провела своїми дітками, 4-річною і 1-річною дівчатками. Сусіди приносили їм простирадла, приносили теплі речі, навіть принесли ікони. Тут вони сиділи, чекали порятунку і молилися. Вже не було, над головою розривалися. Все, діти кричать, всі кричать. Я почула на подвір'ї, тут чинюта кричала. Я забігла, кажу, можна до вас в погріб? Вони кажуть, да, з коляскою. Там коляска, то все лежить. Це як ми там ночували на тій картошці. Вони пустили нас в погріб по очереді, нема клямки, двері тримали за жестянку, щоб підпирали плечима, щоб не повилітало. Розлетілись ті двері. Ті залітали завіс, як були ці гриби, зривалися, злітали завіс, страшне, що робилось. А тим часом у сільській раді люди вишукувалися у дві черги. Одні за продукти.
продуктами, які привезли їм небайдужі інші, аби ж записатися в чергу на шифер. На даний момент складаємо списки потреби в шифер. Великі потреби? Ну, 48 людей, 1000 листів вже. Люди беруть за власний кошт, здають. Потім чеки здаються в комісію теповську, і людям буде компенсуватись сума завданих збитків через фонд соціального захисту, там виділено близько 100 мільйонів. Піротехніки їздять селом, збирають залишки від снарядів, а їх немало. Забрали один на городі, другий там, а третій тут. Вроді би хорошо. Ось такий дарунок ми знайшли на городі у старенької бабусі у селі Павлівка. Місцеві кажуть, що це частина від реактивного снаряду. Поряд з ним перебувати, кажуть, не бажано. Тому залишаємо це місце. У постраждалих від вибухів в населених пунктах особисто побував прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він пообіцяв людям, що збитки, завдані під час надзвичайної ситуації, уряд відшкодує у повному обсязі. Не вистачить 100 мільйонів, дадуть ще. Це тліють залишки кухні, на якій ще два дні тому пані Ніна варила вечерю. Сьогодні бабуся з тугою оглядає знищений смерчем будинок. Балон такий, його, ми прийшли, дивимося, а це що, визвали цей, подивився, всі тікайте звідси, вовно моє зірвати. В ту рокову для Вінниччини ніч через пожежу на Арсеналі постраждало близько 5 тисяч помешкань. Хату Ковальчуків в селі Павлівка зруйнувало найбільше. Старенькі зізнаються, сьогодні вперше з'явилась віра, що все буде добре. Відновити оселі жителям Калинівки та прилеглих сіл пообіцяв прем'єр. Все, що було зруйновано, буде відбудовано. Сьогодні я поставив чітке завдання всім місцевій владі визначити конкретно відповідальних осіб за кожне село, за кожну громаду, для того, щоб максимально швидко забезпечити виконання робіт. Зараз мобілізуються всі необхідні будівельні матеріали для того, щоб пришвидшити ці роботи. Для цього з державної казни вже виділили 100 мільйонів гривень. Все те, що буде підлягати капітальному ремонту реконструкції, буде зроблений капітальний ремонт і реконструкція. Жодна людина не залишиться наодинці з цими проблемами. Прем'єр-міністр зауважив, гроші з державного бюджету мають бути витрачені виключно за їх призначенням. Якщо потрібно буде 200, значить буде 200 мільйонів. Якщо хтось дозволить собі хоча б одну гривню вкрасти на цій біді, я вважаю це мародерство. І ми абсолютно повністю перевіримо всі видатки. Якщо знайдемо, скажу всьому суспільству, хто вкрав, а по-друге, все зроблю для того, щоб він поніс за це покарання. Володимир Гройсман пообіцяв, школи відремонтують найближчим часом, і діти сядуть за парти ще до холодів. Одна з них – Павлівська. В ній навчається майже 400 учнів. Вони вже другий день разом з батьками та вчителями розгрібають те, що полишила за собою жарка ніч з 26 на 27 вересня. Оскільки роботи вкладено в цю школу і так все зруйновано, що ми вийшли на роботу не виконувати свою роботу, а от приводити школу в порядок. Вибиті вікна, обвалена стеля, продірявлений дах. Збитки, які завдала трагедія навчальному закладу, і досі не можуть підрахувати. 61 вікно, 1100 з чим-то метрів квадратних стелі повністю відремонтувати і 5 дверей. Перше, що потребують наразі селяни – це крівля, адже саме дахи тут постраждали найбільше. Силами волонтерів в Павлівку не перестають заїжджати машини з шифером. Допомогти постраждалим у цій ситуації може кожен охочий. Обласна рада відкрила спеціальний благодійний рахунок. Його реквізити можна знайти на сайті ОДА. 5 мільйонів на відбудову постраждалих населених пунктів виділила і Вінницька міська рада. У п'ятницю за це одностайно проголосували депутати. Також допомогу обіцяють і народні обранці. 5 мільйонів гривень виділила міська рада для допомоги постраждалим від вибухів на військовому складі поблизу Калинівки. Рішення про виділення грошей депутати міської ради підтримали одноголосно. За них куплять будівельні матеріали та відремонтують пошкоджені будинки. Якщо цих коштів буде замало, депутати пообіцяли виділити ще. Крім того, у нас готова, наприклад, комунальна техніка, якщо є необхідність, щоб вона попрацювала. Ми можемо направити свої комунальні підприємства, я маю на увазі робочі бригади, для того, щоб допомогли краще
чи скоріше там вирішувати ті чи інші ремонтні роботи. Від снарядів та вибухової хвилі найбільше постраждали Павлівка, Медвідка, Сальник та Калинівка. За попередньою інформацією, не підлягають відновленню 16 будинків. Серйозних ремонтів потребують школи у Павлівці та Медвідці та районна лікарня у Калинівці. Загалом потрібно замінити більше 5 000 вікон, перекрити сотні дахів у будинках. Найбільш постраждало це Павлівка. 900 будинків фактично піддалися впливу. Повністю зруйновано лише по Павлівці 9 будинків. Допомогти людям у біді обіцяють народні депутати. Кажуть, гроші, які виділять їм на округи, перерахують на допомогу постраждалим. Я їх мав розподіляти по інших районах. Вони всі будуть направлені сюди, в ці села, в Павлівку і Медведівку. Це десь в межах 90-100 тисяч гривень. Я їх всі віддам до копійки. Серед імовірних причин надзвичайної ситуації називають підпал та диверсію. Вибух на військовому складі поблизу Калинівки не перший в Україні. Останній стався півроку тому у Балаклії. Минулої п'ятниці горів склад боєприпасів під Маріуполем. Ми можемо шукати довговинних, але головне мене цікавить реакція міської влади, обласної влади, і саме головне це так швидко уряд відреагував. Влада спрацювала чітко, ТТУ спрацювала чітко, гвардійці спрацювали чітко. Я як бувший керівник знаю, що це таке, які повинні служби бути, як вони повинні задіяні бути. Але я був приємно дуже здивований в тому плані, що так чітко всі спрацювали. 5 мільйонів гривень, виділених міською радою, депутати вже сьогодні обіцяли перерахувати на рахунок Калинівської об'єднаної територіальної громади. Також на сесії міськради привітали батьків новонароджених малюків, які з'явились на світ у День міста. Це 11 діток, 7 дівчаток і 4 хлоп'ят. До речі, першим у день народження в Вінниці народився хлопчик. Усім щасливим батькам вручили дитячі візочки та м'які іграшки. Ми дуже, дуже здивовані, не думали, тому що це якийсь сюрприз вийшовся для нас. Ми дуже потребували, у нас тут не було якраз коляски. Ну і іграшка, звичайно, як і для сина, так і, навіть, для мами велика радість. І якщо ми вже заговорили про діток, хочу нагадати, що сьогодні, в останній день вересня, в Україні відзначають День усиновлення. Продовж тижня ми показали серію матеріалів про дітей, які через певні життєві ситуації лишились сиротами чи, як це не страшно звучить, виявились непотрібними своїм біологічним батькам. І про людей, для яких чужі діти стають своїми. Сьогодні ми повторимо вам сюжет про одну з таких родин. 6 років тому Денис мешкав в дитячому будинку. Єдине, про що мріяв – мати маму і татка, які б гралися з ним та називали синочком. І дитяча мрія здійснилась. Більше того, окрім батьків, малюк знайшов ще цілу юрбу братиків та сестричок. Знаю і вірю, що Денис не випадково в нашій сім'ї. І він потрібен нам не менше, ніж ми йому. Михайло та Людмила про хлопчика дізнались випадково. Побачили його світлину і зрозуміли – це доля. Вже через 3 дні подали документи на усиновлення і забрали малого у свою велику сім'ю. Денис найбільше допомагає з дітьми молодшими, тим, що він і гратися вміє з ними і любить. Тим, що він допомагає прибирати їм ігрушки, він в цьому для них є прикладом і лідером. Щоправда, таких життєвих історій з хеппі-ендом небагато, кажуть в службі у справах дітей. Адже зважитися на усиновлення чи навіть оформити опіку над дитиною наважуються одиниці. Так, у 2016-му всиновили 10 дітей, а цьогоріч нових маму й тата знайшли 14 малюків. Тим часом на нову родину чекає 62 дитини. Лише 14 дітей – це дітки віком до 10 років. А якщо взяти побажання громадян України, вінничан особисто, які хочуть усиновити дітей, то вони, на жаль, хочуть усиновити якраз маленьких дітей. І в нас от з цієї кількості дітей, 62 дітей, в нас на сьогоднішній день лише одна дитинка віком до 1 року. І оця дитинка має ще 2 братів-сестер. Ще менше шансів знайти сім'ю у хворих діток. Таких дітей практично не усиновлюють. Є сім'я, яка зрозуміла і взяла
відповідальність на себе за дитину, яка ВІЛ-інфікована. Серед причин, коли потенційним батькам можуть відмовити в наданні можливості усиновити дитину – важке захворювання будь-кого із усиновлювачів, зловживання спиртним та наркотиками. Не віддають дітей і тим, хто раніше вже був позбавлений батьківських прав. Ну а завтра, 1 жовтня, професійне свято відзначають ті, хто теж займається вихованням та навчанням нового покоління українських громадян. Так, мова про вчителів. У наш час прогресу та комп'ютерних технологій, аби дітей чомусь навчити, їх потрібно зацікавити та, можливо, навіть здивувати. Як з цією задачею справляються вінницькі викладачі, дивимось. На уроці інформатики в 9-му Б немає підручників, зошитів та ручок. Усі завдання діти виконують в інтернеті. Знайомтесь, це Google Class, а його учні навчаються у хмарах. Це ніби клас, але він віртуальний. Це платформа для того, щоб діти могли навчатися не тільки в школі, але й вдома. Щоб я намагаюся прививати дітям навички 21-го століття, тобто креативність, критичне мислення і колаборація, тобто спільна робота. Катерина Коваленко понад півдесятиліття вигадує способи, як донести свій предмет учням без зубріння та марудних задач. Замість давно застарілих методик обрала гейміфікацію. Через гру вчить дітей мислити нестандартно. Педагог створює інтерактивні вікторини, тести та дидактичні ігри. Раніше ми виписували конспекти з книжок, переписували, а зараз ми робимо все на практиці, в Google класі. Якщо ж завдання виконане неправильно, є шанс виправити помилку. Це зручно не тільки дітям. Їхні батьки не перевіряють домашню в чернетці. Мама була в захваті. Сказала, що це правильно, тому що ми живемо в 21-му столітті. Не визнає сухих стандартів і колега Катерини – Влад Качур. На уроках вчителя англійської – суцільні розваги. Малювання піском, ігри в перший мільйон та майстер-шеф. Школа має випускати не просто учня, який теоретик, який тільки знає, він має застосовувати ці знання. І це дуже круто, що на уроках ми маємо цю можливість з ними це зробити. Діти кажуть, з Владиславом Олеговичем не помічають, як минає 45 хвилин. В нас не сумні уроки, на яких ми просто засинаємо, а у нас енергійні, і тому і вони запам'ятовуються. Вчителів, відданих своїй професії, як і нашого героя Владислава Качура, напередодні Дня працівника освіти вітали у міському палаці мистецтв. Кращим педагогам та вихователям вручили грамоти і грошові премії. Ви стаєте другими батьками для дітей. І фактично ті якості, які ви будете виховувати всіх дітям, вони потім вже в дорослому житті будуть проявлятися в дорослих людей. Завтрашнього дня у Вінниці стартує голосування за проекти програму «Бюджет громадських ініціатив». З 39 ідей, які дійшли до фіналу, кожен вінничанин зможе підтримати дві. Віддати голос за свого фаворита можна як в електронному, так і в паперовому вигляді. У 4 прозорих офісах, 14 бібліотеках, які розташовані в різних мікрорайонах міста, та через інтернет на новоствореній платформі «Громадський бюджет». Триватиме голосування до 10 жовтня. Проекти, які заручаться найбільшою підтримкою містян, профінансує мерія. На це з бюджету виділять 7 мільйонів гривень. Реалізують ініціативи переможців у 2018 році. Тим часом у 2 дитячих садочках, що на Тяжилові, завдяки програмі «Бюджет громадських ініціатив» діти спокійно п'ють воду з крана. Там встановили надсучасну 7-ступеневу систему очистки. Воду знезаражують ультрафіолетом. Окрім самих систем, закупили й змінні картриджі, яких вистачить щонайменше на 5 років. Хто ще не пив водичку? Я. Жадібно чашка за чашкою малеча не може напитися, хоча вода з крану і не кип'ячена. Діти кажуть, вона їм дуже смакує і навіть пахне апельсиною.
Місяць тому у дитячому садочку номер 14, що на Тяжилові, встановили надсучасну семиступеневу систему очистки води. Її заражують ультрафіолетовими фільтрами. Головна роль в роботі фільтра відводиться ультрафіолетовій лампі, яка, поширюючи світло, вбиває хвороботворні бактерії, навіть ті, з якими не може впоратися метод хлорування. Така проста установка здатна не тільки ефективно очищати, а й пом'якшувати воду. За день система знезаражує 7 тонн води. Зберігається вона в цьому баці. Тут її і кип'ятять. Звідси діткам набираємо воду, вперше наливаємо, компоти доливаємо. Батьки не натішаться. Їхні діти п'ють воду з крану, і це безпечно. А так як наші дітки знаходяться тут цілий день, для нас, як для мам, дуже важливо, щоб їхнє харчування було корисним і смачним. А якщо в початковому віці дітки будуть вживати чисту воду, то вони виростуть здоровими. Застосування ультрафіолету в обробці води – один з найперспективніших напрямків у пошуках альтернативних, екологічних і недорогих методів знезараження, кажуть спеціалісти. Раніше дітки вживали звичайну воду, яка проходила процес кип'ятіння. Зараз ми маємо можливість вживати воду, яка не потребує кип'ятіння. І вона навіть через цей факт вона корисніша. Можливість обробляти воду ультрафіолетом в садочку з'явилася завдяки конкурсу «Бюджет громадських ініціатив». Мешканці Тяжилова подали проект, за нього проголосували вінничани, тож на реалізацію ідеї отримали гроші з міського бюджету. Це, можливо, не такий проект, який там не дитячий майданчик, який всі бачать, але це проект, який дуже важливу роль відіграє якраз для здоров'я наших дітей. Таку ж саму систему очистки води завдяки міському конкурсу встановили і в іншому тяжилівському садочку – 10-му. На цій позитивній ноті наша програма підійшла до кінця. Бажаю усім нам, щоб наступний тиждень був спокійніший і насичений лише приємними подіями. Постфактум зустрічайте в суботу, о цій же порі не пропустіть, бережіть себе та дорогих серцю людей.